Отож, вересень, і ми починаємо підготовку до святкування Дня міста. Цьогоріч в Дрогобич повертається конкурс «Красуня Дрогобича 2021». Ми запрошуємо дрогобичан, гостей нашого міста, саме 20 вересня прийти в Народний дім і поболівати за прекрасних наших красунь. Цьогоріч цей конкурс буде трошки незвичайним, адже ми стараємось щоразу вносити якісь нові моменти, пов'язані зі святом. Ми дамо можливість нашим учасницям зняти відео-запрошення, для чого варто і чому найкраще приїжджати в Дрогобич. Теж на це свято ми готуємо вихід військовий, адже ми прекрасно розуміємо, що без військових в сьогоденні ми нічого не вартуємо. І саме вони дають нам можливість святкувати і відпочивати, тому що бережуть наш спокій на східних теренах України. На конкурсі будуть ще інші виходи, про що ви зможете саме побачити під час святкування. Окрім конкурсу «Красуня Дрогобича», теж готуємо свято близнюків, адже на території нашої громади проживає, за нашими даними, 157 пар близнюків і дві трійні. Запис на наші конкурси триває, і усім, хто має бажання взяти участь у конкурсі «Красуня Дрогобича», маєте час і можливість до 5 вересня звернутися у відділ сім'ї та молоді в ратуші в Дрогобичі або ж зателефонувавши 205-84. Чекаємо вас!